окупанти, які вже ніколи не розгулюватимуть по нашій землі. Я бачу його. Прикордонники штурмової бригади «Сталевий кордон» показали, як знищують ворога у бою на Лиманському напрямку. Як результат – мінус 10 в живій силі рашистів і безліч поранених ворогів. Сили оборони України продовжують тиснути на окупантів та відвоювати нашу землю. Збройні сили загалом визволили 37 квадратних кілометрів лише на Бахмутському напрямку, а на Запоріжжі площа очищеної від московитів території сягнула понад 200 квадратних кілометрів. Це дані Міноборони. Припікаємо окупантам і точними ударами по скупченнях особового складу і боєприпасів. Наші сили авіації, скажімо, вдарили по більше ніж 50 точках компактного скупчення російських військ. Тобто це знищені всі ті люди, які в нас стріляли, які повинні були сюди рухатися на нашу територію. 7 пунктів управління, да, за минулий тиждень знищено. Це звідки ворог фактично здійснював приціл. 12 зенітно-ракетних комплексів ворога знищено, да, і 10 станцій радіоелектронної боротьби. Ну і склади боєприпасів, десятки складів боєприпасів знищені були і на півдні, і на сході. А тим часом і московицька техніка влучно знищує самих росіян, перевірено ЗСУ. На цьому відео трофейний ПТРК «Корнет» знищує російський танк, а коригує удар та записує відео екран українського ПТРК «Стугна-П». Тим часом на окупованих територіях ворог продовжує мобілізацію. До лав ворожого війська з 2022 року забрали вже близько 60 тисяч чоловіків. Такі дані наводять у головному управлінні розвідки. Це насильницька мобілізація. Вони ловили людей на вулиці, вони приходили на підприємства, на ті підприємства рідкі, які ще працювали. І насильно забирали людей, просто переодягали і відправляли на фронт. Обіцяли, що ви будете на другій, на третій лінії, а насправді люди попадали на передову. Доки на окупованих територіях України триває насильницька мобілізація, на самій Росії затикають рота так званим військкорам. Кремль дав вказівку пропагандистським паблікам мовчати про успішність. Не удар ЗСУ по мосту на Чонгарі, вважають в Інституті вивчення війни. Це саме стосується всіх критично важливих ліній зв'язку. Головний винуватець і цих, і інших інцидентів і на території Москви, і на території в цілому так званої РФ, і надзвичайно на окупованих територіях. Це режим Путіна, безпосередньо російський диктатор, його оточення, яке ухвалили і реалізували рішення про напад на Україну. Ось це головна причина. А те, в який спосіб реалізуються ті чи інші бавовни, ми детальніше проговоримо після української перемоги. Ворог готується завдавати нових ударів. Сили оборони Півдня фіксують активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Кажуть, це свідчить про збирання ворогом розвідданих. Росіяни підтягують стратегічну авіацію. Водночас ЗСУ працюють над ліквідацією ворожої бойової спроможності. Як успішний приклад – удари по мосту на Чонгарі 29 липня. Кількість снарядів все ж таки в них менша, і вони відчувають снарядний голод. Так, звісно, є причинно-наслідковий зв'язок, тому що ми продовжуємо працювати над знищенням того, що вони вже запасли, і працюємо над тим, щоб логістика не дозволяла їм поповнювати те, чого не стало. Командир Азова Денис Прокопенко невдовзі може повернутися на передову, можливо, протягом наступного місяця. Ніяких заборон для легендарних командирів Азову, які повернулися з Туреччини, немає, каже командувач Нацгвардії України. А ще в інтерв'ю «Українській правді» Олександр Півненко також відповів на запитання, як просуватиметься український наступ сил оборони. Каже, Росія – велика країна з великими ресурсами, але ми знаємо, що в України немає виходу. Ми дійдемо до кордонів 91-го року. Але на це потрібен час. У нас кожен метр – це вже результат.
І ми йдемо. Побачите, прийде час. Прийде час, що ми десь на якомусь напрямку зробимо прорив. Угу. І не факт, що це буде там, де хтось там думає. Розумієте, да? Ми знайдемо лазєчку і зайдемо, і буде нормально. І теж вони втратять. І втратять багато нашої території. Старомайорське росіян вдалося вибити звідси минулого тижня. Бійці, які визволяли населений пункт від рашистів на Донеччині, розкрили подробиці операції. Важко. В них перестріляні зони, вони так само методично вони вибивали дороги. Тобто вони робили там вирви, що навіть в суху погоду важко заїхати і виїхати. Було складно. Як казали, що задача наша на два дні була розрахована. Але заїхати ми вчасно по темному не змогли через певні причини, то заїжджали вже трохи пізніше. Момент такий був впущений і нас вже чекали. Працювали птури, працювали міномети. Після визволення села військові продовжують тренування і кажуть, готуються йти вперед. Тяжко в тренуванні, легко в бою. Ганна Рибалка, 5 канал.